Пане Руслане, я можу попросити вас трішки описати у вашій перспективі, у вашій оптиці, як виглядають ось ці російські зусилля на цьому напрямку, на цій ділянці фронту, наскільки багато зосередили вони своїх сил, як тиснуть зараз на позиції українців? Росіяни величезну кількість зосередили особового складу і, власне, важкої техніки на Куп'янському напрямку. Вони мають необмежену кількість БК. Особовий склад складається як із зеків, таких підрозділів, як «Шторм-З», так і дуже таких підготовлених вишкових піхотних і десантно-штурмових частин, які намагаються прорватися саме на Куп'янському напрямку. Ситуація динамічна. Наші військові з єгерських десантно-штурмових бригад відбивають атаки, але ситуація міняється мало не щодня. Попри те, що орки об'являють про велику кількість зайнятих населених пунктів, на сьогодні можна говорити тільки там про один Сергіївку, яку, на жаль, на даний момент вони зайняли. От, але в оперативно-тактичному рівні це мало що змінює, і наші продовжують відбувати ці атаки. Атаки тривають, ну, атаки відбуваються після величезної акт підготовки, які вони наносять, знищуючи наші позиції. Тобто БК вони не жалкують, так само працює їхня авіація і ударні дрони, велика кількість. Тобто ми бачимо, що ворог вчиться, ворог застосовує велику кількість ударних дронів від найменших ФПВ до великих ланцетів, і це створює проблеми, тому що Україні також треба розвиватися в цьому напрямку, забезпечувати армію цими дронами свою і таким чином зберегти особовий склад. На даний момент ситуація абсолютно контрольована, і атаки відбуваються як і на Куп'янському напрямку, так і в районі Білогорівки і Серебрянського лісництва, де також ситуація гаряча. Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, от і Сирський акцентує увагу на тому, що достатньо велика кількість підрозділів саме ось цих «Шторм-З» зосереджено. А протягом попередніх місяців навіть, от коли порівнювали з вагнерівцями, то казали, що «Шторм-З», ну, підрозділи менш ефективні в силу меншої підготовки своєї кадрового складу. Чому росіяни саме їх накопичують тут? Вони відіграють якусь особливу роль в нинішній російській тактиці? Ну, Росія воює, вона фактично моделлю такою, як воювала радянська армія совєтська. От, вони накопичують цих зеків просто банально, тому що їх не жалко, і їх можна кинути на прорив. От, і таким чином це може свідчити про певний дефіцит людського ресурсу в їхній армії, яка вже починається. От, але, звісно, ефективність і бойова цінність саме цих «Шторм-З», вона менша, ніж «Вагнера», тому що «Вагнер» має більшу підготовку, більшу кількість техніки в своєму розпорядженні і більший досвід ведення бойових дій, який, ну, фактично міжнародний. Тому «Шторм-З» в основному використовується для от таких проривів, м'ясних штурмів, і цих зеків використовують, ну, виключно тому, що їх не жалко. Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, які типи зброї найчастіше використовуються на вашому напрямку? Ви говорили про артилерійську підготовку дуже серйозно. Специфічне якесь на чомусь конкретному зосередженні, чи широка номенклатура? Що із авіацією на вашому напрямку російською? З авіації це бомбардувальники, це міги, це сучки, це ударна авіація, гелікоптери, це гелікоптери МіГ-52, тобто, ну, основні ударні їхні, основна їхня ударна авіація. Дуже масово почали використовувати дрони,
Це дрони оперативно-тактичного рівня, розвідницькі, такі як орлани, суперками, зали, і до дронів ударних. Це від найменших ФПВ-дронів, які використовуються масово, до ланцетів. Щодо артилерії, дуже багато мінометів. Тобто міномет – це один із основних інструментів зброї лінії зіткнення, і фактично їх мінометами 80-ми і 120-ми просто наповнені всі посадки. Вони гатять ними постійно і не мають проблем з БК. Ця зброя не є дуже така точна, але вона, коли використовується масово, це величезна проблема. Так само танки. Танки їхні виїжджають постійно, працюють з закритих позицій, і це вже набагато прицільніше і створює ще більше проблем. Ну і, звісно, основні види артилерії – це САУ, це РСЗВ їхні, це гради, урагани і різні артилерія різних калібрів, від найменших до найбільших. Тобто все це використовується на напрямку, але дійсно проблема більше полягає в тому, що є, на жаль, БК, і вони використовують. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, ось коли ми говоримо про більш південні частини фронту, там зусилля і тактика Збройних сил України полягає в тому, щоб дійсно намагатися знищити якомога більше складів БК і логістичних вузлів противника, і наближених до лінії фронту, і віддалених, як на території Кримського півострова і так далі. Але от ваші позиції, вони дуже наближені до кордону. Відповідно, власне, із російської території можуть підвозити, я розумію, і живий склад, і техніку, і боєкомплект. Наскільки це створює складнішу ситуацію для цієї ділянки фронту? Ну, перепрошую. Так саме ви правильно сказали, що проблема полягає в легкій логістиці. Тут близько до кордону з Москвою, і відповідно звідси постійно поступає як поповнення, так і БК, так і техніка. Наша далекобійна артилерія також регулярно відпрацьовує склади, розположення особового складу на території міст Креміна, Сватова, в інших населених пунктах. Тобто відбувається попадання, і наші теж намагаються знищувати ось ці от склади з БК, в тому числі і в нашому районі оборони, де працює наш батальйон. Але дійсно, на жаль, це дуже швидко поповнюється. Ми повинні не тішити себе ілюзіями, що у них колись там закінчиться БК чи техніка. Це країна з величезними ресурсами, там необмежена кількість нафти, газу, це все платиться за це гроші, і вони мають закрити цикл виробництва від найменшого дрона до танка, літака і, звісно ж, БК. Ну і тут дійсно можливо командування наше продумує, щоб саме ці заводи були знищені на території Росії з тими, які виробляють БК, тоді, можливо, б цей потік зменшився. На даний момент у них немає жодних там проблем з постачанням техніки та боєприпасів. Пане Руслане, і скажіть, будь ласка, щодо власне військових російських живої сили, ось ті, я розумію, відчутні сили, які накопичені на вашому напрямку, вони із резервів, так би мовити, ще не використаних росіянами, чи вони перекидаються з інших ділянок фронту? Вони з мобілізованих, здебільшого з усієї території, крім, напевно, Москви і Пітера, тобто остальні всі села, райцентри, РФІ, вони всі просто вигрібаються і відправляються на фронт. В основному це військові без досвіду, але серед них є групи, які мають військовий досвід, які злагоджені і вміють працювати. Тобто потенціал мобілізаційний у них збережений, вони мобілізовують, вони проводять навчання свого особового складу і відправляють на фронт.
тут і тут до Росії недалеко, і дуже швидко вони якби відновлюють і посилають людей на передову. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Пане Руслане, спасибі за те, що знайшли час поспілкуватися із нашими глядачами. Дякую вам за звитяжну бойову роботу. Сил, стійкості, спасибі. Руслан Андрійко, офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».